Все частіше можна почути від правоохоронців про те, що десь стався вибух або стрілянина. На жаль, деякі випадки закінчуються смертельними наслідками. Аби вилучити з незаконного обігу зброю та боєприпаси, копи проводять не тільки силові спецоперації. З 1 по 31 октября идет месячник добровольной сдачи оружия. Традиционно он проходит два раза в год, в апреле и в октябре. Сейчас все граждане имеют такую возможность выдать оружие, которое пришло в негодность, которое они где-то нашли, стали владельцами в результате перехода этого оружия от покойных родственников. И они имеют такую возможность сдать это оружие в разрешительную систему правоохранительную, органів і переоформити на себе. Впродовж 12 днів місячника жителі Білгород-Дністровського та району вирішили не зволікати та добровільно здати до поліції газовий та травматичний пістолет, гранату, гладкоствольну мисливську рушницю. Крім того, поблизу села Крутояровки під час проведення розкопок металошукачем знайшли нарізний ствол гвинтівки 72-го калібру та 24 патрони часів Другої світової війни. Їх теж передали правоохоронцям. Є ті, які привезли із зони бойових дій определені боєприпаси, але потім люди сознательні, розуміють, що з такими своїми діями храня без належащих разрешения, без надлежащих условий это оружие, они подвергают не только себя опасности, но и своих близких, родных, поэтому сознательные приносят и сдают. Громадяни, які самостійно впродовж проведення місячника здадуть до відділку нелегальну зброю, автоматично звільняються від кримінальної відповідальності. Більш того, охочі зможуть її зареєструвати на себе або на своїх родичів. В іншому випадку можна потрапити за грати. За хранение холодного оружия, это штык, ножи, это какие-то клинки, изготовленные по специальным там параметрам. Все, что относится к холодному оружию, за холодное оружие, там до 3 лет лишения свободы, от 3 до 5 ограничения или же до 3 лет лишения свободы. За хранение огнестрельного оружия, там немножко санкция статьи жестче, там от 3 до 5 лет лишения свободы. Крім того, поліціянти нагадують, зберігання зброї без дозвільних документів – це не тільки злочин, а й неабияка небезпека для оточуючих. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.